У 17-річного Владислава Семеніченка випробувальний термін закінчився влітку цього року. Зйомка відбувалася за письмовим дозволом батька та зі згоди Владислава. 15 років хлопець разом зі старшим товаришем вчинив крадіжку. Рішенням суду підлітка направили до Центру ювенальної пробації для проходження соціально-виховної роботи. Стаття 185, часть 2, часть 3. Стаття 185, частина 1, 2 і 3. Крадіжка з проникненням в чужу власність. Повівся на пропозицію старшого знайомого. Він запропонував, а в той момент я втік з дому. Грошей не було, а їсти хотілося. Повівся, і ми пішли до будинку. Так вийшло, що не подумав про це заздалегідь. І ми там поцупили кілька речей і продали їх. Хлопець розповідає, життя змінилося. Взявся за навчання, закохався. Завдячує центру. Я приходив, і до мене ставилися не як до злочинця якогось, ніби мені довіряти не можна. До мене ставилися як до абсолютно рівного собі. Люди хороші тут. Аби дізнатися, як змінився психоемоційний стан Владислава, психолог Аліна Данівенко проводить тест «Малюнок кімнати». Були обставини складні, з якими він справлявся. Бачите, навіть по штрихуванню. Тут бліда, тут яскравіша. Ситуація змінилася, і зараз він абсолютно спокійний, упевнений, відчуває себе стабільним, відчуває себе стійким. З початку року до Центру ювенальної пробації направили 8 підлітків. Усього там займається 15 дітей. З ними працюють психологи. Я хочу, щоб ви поняли, що ця баночка не просто баночка. Это наша жизнь. И то, чем мы ее наполняем, счастье, любовь, дружба, это самая важная составляющая. Справа в тому, що взагалі неможливо виправити, взагалі всіх виправити. В цьому році жоден наш підліток не скоїв кримінальне правопорушення під час виправлення терміну. Це ми дуже пишаємося цим, тому що це, як би вам сказати, основний показник. Це не щоб не скоїв під час виправлення терміну правопорушення. Але ж ми ставимо собі дещо більшу мету. Це покращення стосунків, це зміна кримінального мислення, це подолання агресивної поведінки. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.